Полтавська загальноосвітня школа номер 15 в селищі Вороніно збудована майже півстоліття тому. Протягом багатьох років більш-менш належний стан приміщення підтримували своїми силами батьки, періодично здаючи кошти на поточний ремонт закладу. Кардинально ситуація змінилася лише 5 років тому, коли на утримання школи почали виділятися кошти з міського бюджету, розповідає директорка. Школа знаходиться в задовільному стані, одначе вона потребувала заміни вікон. Вікна замінені повністю, всі абсолютно кілька років назад по проєкту, який був мало управління освіти, чи міська влада цей проєкт реалізувала. Школа також потребує заміни і підлоги, але, як кажуть, це зразу вже зробити неможливо. Нині найбільше потребує відновлення спортивна зала, на яку з кожним роком зростає навантаження. Адже тут працюють різноманітні спортивні гуртки, а також відбуваються численні змагання, зауважує директорка. Капітальний ремонт цього об'єкта уже профінансовано з міського бюджету на суму понад 600 тисяч гривень. На наші прохання звернули увагу і в серпні минулого року розпочалися ремонтні роботи. Замінено стелю, повністю оббиту замінено, стіни, як кажуть, замінили, оштукатурили, далі зняли старі батареї і поставили нові. Вікна раніше було замінено, на даний час іде заміна підлоги. Все стара гнила трюхла, яка була з грибком, її вибрали, витягли, зараз засипають керамзитом, кладуть сітку і зверху заливають розчином. В тому, що будівельники якісно виконують свою роботу, переконався і депутат Полтавської міської ради Андрій Матковський, який завітав до школи з робочим візитом. У цьому закладі представник депутатського корпусу був ще в 2017 році, коли саме тут замінювали старі вікна на металопластикові. Тоді, каже депутат, було виділено з міського бюджету трохи більше 14 тисяч гривень, а вже торік фінансування збільшилось майже у 10 разів. Перш за все хочу сказати, що ми маємо підтримувати не тільки школи, які знаходяться в мікрорайонах, а школи, які знаходяться в наших околицях. І, до речі, ця школа має дуже і гарну традицію. І тут наші діти займаються туризмом, дуже розвитку, велосипедним спортом. Тут проводять навіть змагання на рівні області. І саме тому ми маємо в кожній школі, і спілкуємося про це з нашим управлінням освіти, знаходити ту родзинку, щоб дітей приводили саме в цю школу. І як приклад може бути, що якщо в всіх школах у нас там є сьогодні англійська мова, але ми знаємо, що сьогодні є потреба фахівців, які знають китайську мову, тому що розвивається Китай і це дуже перспективно, то може бути треба нам впроваджувати в таких школах, щоб дітей навчали китайської мови. І тоді люди можуть із Алмазного привозити сюди, тому що це буде дуже цікаво. Але завдання депутатів – створити такі умови, щоб діти, які будь-яку школу, дитячий садок не приходили, щоб були у всіх гарні умови. Щоб були і вікна, було тепленько, щоб був сучасний спортивний зал, щоб у них були всі можливості займатися і були саме головне у них були гарні вчителі. І саме над цим ми працюємо з депутатами міської ради. Для покращення матеріально-технічної бази в школі номер 15 вже освоєно понад 250 тисяч гривень. На ці кошти вже придбано необхідні меблі, спортивний інвентар, музичні інструменти, сучасний інтерактивний мультимедійний комплекс та інші матеріали для створення належних умов навчання в рамках проєкту «Нова українська школа».